Цигани – цей народ має тисячолітню історію. Їх усього майже 10 мільйонів. Вони живуть на всіх континентах нашої планети, але не мають постійного місця проживання, тим паче своєї держави. Їхній дім – табір, і живуть вони у ньому за своїми законами, традиціями та звичаями. Аби розібратися в них, ми поїхали до найзакритіших та найбільших таборів ромів в Україні і покажемо вам приховане життя кочового народу. Їхнє життя приховане від зайвих очей. Як насправді живуть роми? Найзакритіші табори в Україні. Та хто відкрив полювання на циган? Ми йдемо спасати ліс. Приховане життя українських ромів. Ексклюзив інсайдера. Це відео облетіло Україну. Молодики в масках із сокирами трощать саморобні будинки. Так група націоналістів у червні цього року вирішила очистити Голосіївський ліс столиці від ромів, які там проживали. Реально воняє трупачиною і мочою. У самому таборі людей не було, їх заздалегідь попередили. Так, домики у ромиків закінчились, везіть нові. Кров, розтрощені будинки, напад неонацистів на ромів у Львові закінчився куди драматичніше. У тій сутичці загинув 24-річний хлопець. Ще трьох порізали. Уже 6 нападів на ромські табори. Спалах агресії до тих, хто роками живе поряд, чи продумана спецоперація. Аби розібратися, ми прийшли туди, куди зазвичай чужинцям дорогу закрито. Та покажемо приховане життя ромів. Кілька днів вистежуємо циган по всій столиці. Намагаємося знайти ту саму людину, яка приведе нас до потаємного світу. І найважливіше – дозволить звідти повернутися неушкодженими. Станція метро – Майдан Незалежності. Перехід. А ось і ті, кого ми так довго шукали. Дівчинка на візку із табличкою, а за нею наглядає старша. Бабуся, бабуся, а що це ви тут сидите? Просите? Розпитуємо, звідки вони і як довго працюють. Западна Україна, міста Берега, возле Мукачева. Оттуда ми приїжджаємо сюди, щоб була у нього чистота, була у нього, щоб кушати. Та обмовляється, живе в таборі. Там ще живуть цигані, так? Так, да, да. Просимо дозволу відвідати поселення, але жінка раптом замовкає. А що, а мене вб'ють там? Умовляємо її. Зрештою, циганка обіцяє переговорити з так званими важливими людьми. Вони не вміють по-русски, я сам краще вмію по-українськи, по-русски, на три язики. І спробує домовитися про нашу безпеку. На вас не буду. Наступного дня вирушаємо до табору. Спальний район Троєщина, околиця міста. Навколо хащі та сміття. Де ж табір? Може, циганка нас обманула? Та он, у гущі чагарника, щось відніється. Пробираємося. А ось і наша знайома. Вера, добрий день. Добрий день. Спасибо, що зустрічали. Ну що, здесь ви живете, да? Да, уже 10 років. Цигарка в зубах і хитрий погляд. Наша провідниця зовсім не схожа на рядову циганку. Я тут найстарший, через півтора року 70. Виявляється, Віра – одна з тих, кому підкорюються роми в таборі жебраків. Слово старшого – закон. Віра показує кибитки, будиночки зроблені зі сміття, дах, збиті дошки, накриті ганчір'ям. Табір один до одного схожий на потрощене житло ромів у Голосіївському лісі. Теж на роботі. Кухня на вулиці. Картошки жаримо, борщ варимо. Незабаром ми помічаємо, що за нашою знімальною групою слідкують. Здається, ми таки привернули небажану увагу. Раптом дає команду, що треба швидко залишити табір. Вот. Поспіхом збираємося. Як і обіцяла, жінка виводить нас зі світу циганських жебраків назад. Да, йдемо, йдемо. Позовіть я той, що буде шум. На чорта це треба. Зараз я заберу. Как канібали.
так кричали. Уже на виході Віра пояснила, ми привернули занадто багато уваги. Її цигани зазвичай мирні, але через останні погроми люди налякані. Це поселення жебраків – найнижча каста ромської ієрархії. Виявляється, це лише верхівка айсбергу. Невелика частина тих, хто приїхав за кращим життям до столиці. Найбільше ромів на Закарпатті. Там справжня країна в країні. Майже 800 кілометрів від Києва та зовсім інший світ. Здається, роми тут повсюди. Нас вже чекають. Добрий день, добрий день, добрий день. Борис – один з найвпливовіших тутешніх ромів. Зустрічає нас у себе вдома. Ну, йдемо. В дом зайдемо. От так живуть цигані. Нічого такого нету тут, просто акуратно. Його хобі – годинники та трофеї. Каже, усе подарунки. Но самый дорогой для меня трофей – это вот этот мне подарил мой лучший друг. Это наш закарпатский олень. Это все карпатская дичь. Разом із Борисом їдемо до одного з найзакритіших та найбільших поселень ромів в Україні. Сейчас едем в один компактный район – это Берегово. Один из самых большой компактных мест, где роми раскиданы. Околиця міста Берегове. Нас зустрічає людина, яка відповідатиме за нашу безпеку. Без нього на територію табору просто не потрапити. Доброго дня, Борька. Він відповідає за безпеку. Да. На швидкоруч зібрані будиночки, усі зручності на вулиці. Їхнє життя небагато чим відрізняється від кочових прадідів. Тут своє, приховане від зайвих очей життя. У таборі свої правила. Чужинців тут не люблять. Усе нагадує бразильські нетрі. Навіть поліція сюди зась. Нам вдається домовитися про безпечний прохід. Ми вперше покажемо закрите місто закарпатських ромів. Тут своя мова, зазвичай суміш угорської та ромської. Олександр – місцевий старожил. Один із небагатьох тутешніх, хто розмовляє російською мовою. Йому 66 років, називає себе робітником на один день. Працює на будівництві, збирає металобрухт. Заробити щось тут вже вважається успіхом. Сім'я велика, потрібно годувати. У мене виходить 14 онука, 2 онука, 3. Нас ведуть ще в один двір. Тут мешкає декілька сімей. Нас зустрічає господиня Берта. От так ми живемо. Обдерті зі смітника меблі, дах, що провалюється, та гори непотребу довкола. Онуку живе теж. Діти у кімнаті 2×2 метри. Про санітарію тут не чули. Малечу годують поряд. У імпровізованій їдальні. Готують усе на вулиці. Вони живуть закритим життям. Та останнім часом все більше голосів лунає про соціалізацію цього давнього народу. І, звісно, таким ініціативам потрібна підтримка місцевої влади. Їхні діти, покоління, вони нормально будуть цивілізовано жити.